новин на першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю вас. Корупція у медзакладах області. Працівники 10 лікарень під підозрою. Фахівці прокуратури Львівщини та СБУ викрили масштабну незаконну схему у сфері охорони здоров'я. За даними слідчих, її організували керівники шпиталів та комерційного підприємства, яке реалізовує медичні засоби. Напередодні саме директора однієї з лікарень затримали після отримання так званого відкату – майже 25 тисяч гривень за те, аби тендер на закупівлю виграла саме та недобросовісна фірма. За словами прокурора, підприємство співпрацювало ще з 10 лікарнями. Вони прописували умисно такі умови, які могла виграти по тендеру виключно ця одна фірма. Ми бачимо, що укладено 169 ними договорів на різні суми з різними медзакладами. Усі лікарні, які укладали договір з цим підприємством, перевірятимуть слідчі. Керівнику лікарні, затриманому на хабарі, а також бухгалтеру та директору підприємства оголосили про підозру. Їм загрожує позбавлення волі терміном до 10 років. У львівське литовище вдихнули нове життя ще 2012 року, коли місто готували до чемпіонату Європи з футболу. Тоді ж відкрили новий термінал, осучаснили злітно-посадкову смугу для літаків. Зараз міжнародний аеропорт Львів – одна з візитівок Львова. Втім, мало хто знає, яким тернистим може бути шлях до стрімкого розвитку. Що гальмує розвиток литовища – далі у сюжеті наших журналістів. У міжнародний аеропорт Львів злітаються десятки залізних ластівок з різних куточків світу. І саме тут розпочинаються подорожі мільйонів людей. Литовище розвивається. За 3 роки пасажиропотік зріс втричі – від понад 700 тисяч до 2 мільйонів мандрівників. А відтак збільшився й дохід підприємства – також у 3,5 рази. Однак, хоча цьогоріч скарбниця аеропорту поповнилася на майже 650 мільйонів, 90% з них повинні віддати державі. Аеропорт Львів, в свою чергу, неодноразово звертався з проханням зменшити відрахування частини чистого прибутку з 90% до 50%. З метою тих, що 40% вивільнених будуть спрямовані на інвестиційну діяльність. Через такі великі відрахування до держбюджету на підприємстві не можуть реалізувати амбітні інфраструктурні проекти. Наприклад, введення в експлуатацію автономної електропідстанції. Наразі чи світитиметься табло з розкладом рейсів і чи не сидітимуть пасажири в терміналі без світла, залежить від центрального електропостачання. А збої бувають. Тож власна електропідстанція критично необхідна, адже вона має 2 джерела живлення. Відповідно, одне пропадає, автоматично включається друге за допомогою обладнання, яке є в підстанції, і фактично не буде, пасажири не будуть відчувати ніяких проблем. Жодних проблем не відчували б і пілоти великогабаритних літаків. Їх поки не так часто приймають у аеропорту, адже доріжки, по яких вони могли б їхати від перонів до злітної смуги, недостатньо широкі для справжніх орлів небес. Наразі тут можуть розвертатися борти з розмахом крил 36 метрів. Втім, у планах укріпити і розширити руліжну доріжку №2, аби в аеропорту могли сідати й великі літаки. І пасажирські, так само Boeing 767 або 37-ки Boeing, вона найкоротша, скажімо, із решти РД, і це якби найменше капіталовкладення для її реконструкції. Ширина мала би бути 45 метрів руліжної доріжки з узбіччям. На даний час у нас загальна ширина РД і узбіч 25 метрів. Найбільша ж потреба – будівництво магістральної руліжної доріжки. Зараз без неї усі літаки змушені розвертатися і їхати до перонів злітно-посадковою смугою. А це створює затори. Тобто чекає літак на пероні, фактично на руліжній доріжці №5. Посадки, щоб зайняти смугу, прорулити в торец для взльоту. Це займає хвилин, може, до 5-10 навіть займати. І це обмежує пропускну здатність нашої злітно-посадкової смуги. Однак реалізувати ці потрібні проекти в аеропорту поки не можуть, адже ні злітно-посадкова смуга, ні електропідстанція досі не на балансі львівського литовища. Втім, вихід є, якби держава передала ці об'єкти на баланс аеропорту та зменшила відрахування з частини чистого прибутку, то підприємство довело б їх до ладу за власні кошти. При цьому в литовищі зросла б кількість рейсів, а відповідно і податків до державної скарбниці. Діана Буткевич, Павло Замрій, програма «Очі». Родичі загиблих на Майдані зібралися на протест у Шевченківському районному суді Львова. Їх обурює, що у Київському апеляційному суді сьогодні розглядали скарги колишніх беркутівців, обвинувачених у розстрілі Героїв Небесної Сотні. Підозрювані клопотали, щоб їм змінили міру запобіжного заходу і звільнили з-під варти. Зневіра, розчарування та обурення. Щоб заявити про своє ставлення до справи, сьогодні прийшли родини 9 загиблих Небесної Сотні.
підтримали їхні вимоги і поранені на Майдані, кажуть, вина затриманих беркутівців беззаперечна. Тож відпускати їх з-під варти – неприпустиме рішення. Учасники акції протесту прагнули, щоб їхні аргументи почули представники Феміди у столиці із зали Львівського суду через відеозв'язок. Однак їхнє клопотання про такий формат переговорів в суді не розглядали. Не тільки прокуратурою, а й судом досліджено, що саме ці беркутівці, вони не тільки приймали участь в розстрілах, а безпосередньо саме вони стріляли і стріляли на ураження, цілячись в груди, в голови. Доказів провини беркутівців більш ніж достатньо, певен батько героя Григорій Жаловага. На розгляд суду у Києві він вже давно надав відеокадри останніх хвилин життя свого сина. Наш син загинув 20 лютого на 8-й барикаді в Верхній, на Майдані. У нас є відео, як він йде на барикаду, є відео, хто в нього стріляє. Ми того так не залишимо і ми того так не пробачимо. Сюрприз від шахраїв. За вікном 21 століття, а на Львівщині афористи все ще користуються дідівськими методами. Цуплять номерні знаки з автівок і за вкрадене вимагають гроші – від 250 до 1000 гривень. Просять перерахувати їх на одноразовий банківський або ж телефонний рахунок. Як працює ця схема і як не втрапити у пастку шахраїв? Дивіться у сюжеті. Напередодні ввечері Роман припаркував свою автівку, як звично, поблизу будинку, в якому мешкає. А вже вранці номерних знаків на транспортному засобі не побачив. Вкрали. Проте, наче у квесті, залишили підказку, де шукати втрачене. Під дворником на лобовому склі залишили номер телефону. Я підозрюю, що хочуть вимагати гроші. Відповідно, це таке масове, популярне шахрайство. Разом з Романом телефонуємо за номером, який викрадачі залишили як бонус, аби дізнатися, скільки ж хочуть за повернення. Алло, шановні, поверніть номера. Яка реєстрація? Українська. А у вас там опт? 250 гривень. Скільки? 250 гривень. Куди скинуто? Записуй номер телефону. Номер Роман записує і з даними одразу ж до поліції. Чоловік написав заяву про викрадення номерів. Правоохоронці сказали, очікуйте, будемо розслідувати. Та таких заяв у них щотижня з десяток. І це лише в одному районі Львова. Раз в 3-4 дні, раз в неділю такі можуть бути. Встановлюються обставини, встановлюється особа, встановлюються події, утримуються камери з місця події. Документуються, затримуються ті особи, встановлюються. Але це на словах. Результатів від таких розслідувань немає. Номерні знаки і далі цуплять. Тож водії покладаються на власні методи. Це невеличкий спальний район у Винниках. Місцеві намертво прикручують свої номери до автомобільних кузовів. Бо вже декілька років поспіль страждають від такого шахрайства ледь не щотижня. Приблизно 2 ночі на тиждень десь. Знімають по 2-3 машини. Просто зранку приходиш, номерів на машині немає, а під щітками учасника номер телефону, куди задзвонити. Дзвониш, переводиш гроші на рахунок, говорять, де знаходяться номера, йдеш, забираєш. Далеко ходити не треба. Як правило, кажуть водії, викрадене ховають в радіусі 500-700 метрів від автівки. Юрій розповідає, що його номерні знаки зловмисники закопали у пісочниці неподалік. А от його сусід Олег знайшов свої під балконом першого поверху. Та такі махінації, каже, створили йому чималі проблеми. Адже чоловік працює за кордоном, автівка ж, відповідно, теж зареєстрована в Естонії. І відновити номерні знаки можна лише там. Ну, практично вертається без машини, мусиш її залишити на кордоні. Або тут зробити дублікат, але великий штраф, дуже великий, 200 євро. Тож чимало постраждалих воліють заплатити викуп і швидко повернути номери, аніж морочити голову з їхнім відновленням. На це шахраї і розраховують. Проте громадський активіст Ігор Зінкевич запевняє, автомобільний ідентифікатор можуть викрасти не лише заради отримання фінансової вигоди. А до прикладу, ваші номери можуть почепити на викрадену автівку. Тоді ж проблем вам не уникнути. Варто з тою самою заявою, що у вас вкрадений номерний знак, звернутися в правоохоронні органи, щоб оформили заяву, і зробити дублікат. Це достатньо для того, щоб ви себе застрахували від тих нещасних, не нещасних, а не ситуацій незрозумілих, які можуть потягнути і кримінальну відповідальність. Тож, аби вберегти себе від небажаних проблем, у будь-якому випадку повідомте про крадіжку правоохоронців. До слова, виготовити нові номерні знаки можна впродовж 2-3 днів за приблизно 5000 гривень. Оксана Павлишин, Олег Антарчук, програма «Очі».
Без заторів та з різдвяною музикою. Якщо ви плануєте зустріти 2020 рік біля головної ялинки міста, вам не доведеться йти до центру пішки або ж замовляти таксі. Повернутися після святкувань додому також зможете звичним громадським транспортом. У ніч з 31 грудня на 1 січня містом курсуватимуть трамваї. Звук металевих коліс крізь новорічний термін можна буде чути щогодини. Втім, на маршрути виїдуть не всі трамваї, не їздитимуть і тролейбуси. Новорічну ніч будуть курсувати три трамвайних маршрути. Це буде трамвай номер 3, номер 6 і номер 8. 4 трамваї на 8 маршрут і по 3 на 3 і 6 маршрут. Також будуть курсувати нічні маршрути в звичному режимі. Що сьогодні обговорювали у соцмережах, знає мій колега Віталій Ковела. Віталію, привіт. Привіт, Орсе. Слухай, мене до тебе питання. Ти знаєш, скільки часу коли збудували Велику Китайську стіну? Ну, десь, напевно, декілька століть. Вона чимала. А почекали б донині і збудували б за декілька днів. Яким чином? Дивись. Півкілометрова стіна надрукована на 3D-принтері. Таку збудували в Китаї, аби захистити берегову лінію від розмивання. Метод друку виявився найкращим, адже традиційний вимагає розкопок і закладання фундаменту. А так і швидше, і дешевше, до того ж якісніше. Та ще й будмайданчик не довелося облаштовувати. Студентам одного з коледжів Сполучених Штатів Америки неабияк пощастило з викладачем фізики. 70-річний Девід Райт обожнює експерименти, демонструє закони на собі та своїх вихованцях. Робиться настільки цікаво і кумедно, що студенти не втрачають можливості назбирати лайків в соцмережах і знімають свого шаленого вчителя на відео. Ролик, де викладач катається на скейті, стрибає на батуті в дивокуватій шапці і робить з рідкого азоту морозиво, вже набрав 4 мільйони переглядів і 800 тисяч вподобайок. Щоб собака не сумувала, коли господар на роботі. Аби вирішити це питання, у Південній Кореї облаштували цуценячий садок. Тепер чотирилапих, які старші 12 тижнів, прилаштовують на день в такі затишні апартаменти. Бавляться з ними, роблять гімнастику. Поруч з собакосадком є ветеринарна клініка, де можна придбати корм і забавки для тварин. А коли гавкони втомляться від усіх цих розваг, їх вкладають в м'якенькі ліжечка, сопіти впродовж тихої години. Мені от цікаво, там собак в садок теж треба в чергу записувати. А як же? Якщо пес пільговик, то черга посувається, вже не третій, а десятий. Все як в цивілізованих країнах. Жарт зрозумілий. Дякую тобі, Віталію. А ми продовжуємо. Стати професійним фігуристом – мрія здійсненна. Вже з 1 січня у Львові запрацює перша офіційна секція фігурного катання. Заняття відбуватимуться у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2, що на вулиці Сєчинова. До цього часу у місті працював лише аматорський гурток. Тренувались юні спортсмени в так званій сухій залі на базі приватної школи, на ковзанці одного з львівських торгових центрів, а також і в Новояворівському льодовому палаці. Вихованці гуртка на численних неофіційних змаганнях показали неабияк високі результати. Через це можновладці вирішили вивести цей вид спорту у Львові на більш професійний рівень. Вже з початку нового року стартує відбір до секції. Наразі тренери планують зібрати 4 групи по 12 спортсменів. Долучитись до новоствореної секції зможе малеча віком від 4 до 6 років. Вони будуть запрошені в другу спортивну школу. Там буде відбуватись відбір дітей на сухому. Та, і вже після цього ми будемо їм казати про розклад тих занять, які вже будуть відбуватися власне на ковзанці. В сухій залі, де фігуристи відточуватимуть свою техніку, вже завершують косметичний ремонт. Незабаром там встановлять все необхідне обладнання. Платити за заняття з тренером батькам майбутніх фігуристів не доведеться. Секція працюватиме абсолютно безкоштовно. Витрати за оренду ковзанки можновладці обіцяють мінімізувати. Гроші на реалізацію проєкту виділять з міської скарбнички. Наразі кошторис лише прораховують. Більше інформації про секцію, запевняє начальник управління молоді та спорту Антон Нікулін, викладуть вже за декілька днів. Цей вид спорту ми плануємо забезпечити його по максимуму, тому що пріоритетний вид спорту і взагалі це такий вид спорту, який в принципі в Львові ще його немає фактично, так? І ми надзвичайно б хотіли, бо вид спорту фантастичний, гарний, і ми б хотіли, щоб він нас був. Маленькі приємності від Національної гвардії. Сьогодні у центрі Львова військові дарували власноруч зроблені ялинки перехожим. Таким чином створювали різдвяну атмосферу для мешканців та гостей міста. Над маленькими символами Нового року нацгвардійці працювали декілька тижнів, а сьогодні на проспекті Свободи поруч з головною ялинкою роздавали їх перехожим.
Отримуючи несподівані подарунки, люди не приховували усмішок і охоче фотографувались з військовими. Особливо таким гостинцям тішилась малеча. Попри те, що немає снігу, дощова погода в Україні, немає мороза, ми все одно маємо отримувати різдвяний настрій новорічний. Для цього ми виготовили солдатами-строковцями власноруч ялинки, прикрасили їх. Перший західний також отримав шматочок святкової атмосфери. Цю ялинку ми зробили спеціально для першого західного. Отримала ялинку від нацгвардійців також ініціаторка руху «Будь-як Ніна» Ніна Козловська. Жінка завітала до Львова, аби взяти участь у створенні всеукраїнської профспілки медиків. «Будь-як Ніна, привіт всім медикам України! Ми разом, ми сила!» Дарували нацгвардійці ялинки не лише у Львові. Така ж акція одночасно відбувалась ще у Харкові, Одесі, Сумах, Ізмаїлі, Маріуполі та Ужгороді. І наостанок – найприємніша статистика. Цього тижня у пологових Львова народилось 191 дитя. 79 дівчаток та 112 хлопчиків. Вдвічі дзвінкішими стали оселі шести родин. Їм лелека приніс двійні. Вітаємо татусів і матусь з приємною звісткою. Чим ще запам'ятався цей тиждень? В суботу о 20-й розповість моя колега Ніна Сукач. З прийдешнім Новим роком вас! Дякую, що були з нами. На все добре!